Я прочитала книжку «Елін Нецілик. Історія моєї дружби». Про що говорить назва книжки? Ну, звісно, ми зразу думаємо про місто і дружбу. І ще думаєш, що можемо, що може «Mystery», що по-англійськи буде «Загадка». Історія, так? Так. Хто є головний персонаж цієї книжечки? Головний персонаж – це 10-річна дівчина Таня, яка подружилася із містом Києвом. Дівчинка подружилася із містом. Ось, яка незвичайна дружба. Так. До речі, а який жанр цього твору? Це повість, тому що це багато різних оповідань разом, і це не роман. Це називається пригодницька повість. Чому ти думаєш, вона так називається? Ну, тому що там багато цікавих речей стається. Там є пригоди? Так. Які, наприклад? Як, наприклад, як ця дівчина потрапляє у кінозйомку. Якщо ми вже заговорили про пригоди, давай ми дізнаємося, як дівчинка переміщається містом. Не повністю зрозуміла. У книжці кажеться магічний калейдоскоп, вихор кольорів. Ну, я це уявляю, наче раптом моя кімната ставає плямами різного кольору, і потім ці кольори знову солодифікуються, але я бачу, що я вже на моїй кімнаті. Вона ногами ходить по місту? Буває. Тобто іноді чарівним способом, іноді вона сама кудись іде. В неї наче таке виникає бажання, так? Так. Який період життя охоплює ця повість? Ну, це кілька років тому, кінець навчального року. І канікули. Які цікаві місця Києва відвідує Таня? Вона відвідує Бабин Яр, один музей природи, вулицю, там, де продають багато речей. Андріївський узвіз. Так, Андріївський узвіз. Вона відвідує цукерню, бачить, як ведуча розказує про про погоду на телевізорі. І коли скрізь паузи, то ця ведуча зрозуміла, що вона насправді не така весела. На весь час посміхається. Як тільки паузу робить, то в неї зразу ця посмішка зникає. Угу. Ще які місця відвідує Таня? Наприклад, історичні які місця? Вона відвідує місце, де старий собор колись стояв, який монголи розрушили. Десятинна церква. Так. Ось є гори, вона відвідує, їх є три. Одна з них Стара Київська гора, а вона Володимирська гірка. Вона була в аквапарку, у магазині для іграшок. Вона також була у цукерні. А на роботі вона була в когось? У своєї мами, тоді мами. Треба було їй дати до тата, тому що у мами була проблема. Тоді мама журналіст, тоді тато ветеринарин, і тату треба було цю дівчину передати бабусі, тому що тато мав витягати песика із того світу, операції робити. І потім ця дівчина пішла у бабусі на роботу, і бабуся викладачка у університеті, і потім бабуся її передає до дідуся. Дідусь фотограф. Угу. Чия робота тобі була найцікавіша? Мабуть, ветеринарин. А якби ти вибрала десь побувати з містом, де би ти хотіла побувати? Щось, що вже було в книжці, чи щось? Як ти хочеш? Тільки ж це має бути в Києві. Був цей один майданчик, де я з моїми двоюрідними братами ходила.
Мені там дуже подобається. Мені хотілося раз з ним там бути гратись. Які історичні події охоплені в цій історії, які ти запам'ятала? Є Перша світова війна, Друга світова війна. Тоді, як монголсько-татарські воїни зруйнували собор. Як стріляли у Баминому яру. Так, скажи, серйозні події описані в цій історії. Так. Які у міста бувають настрої? Ну, буває депресія, коли так було, то місто Вестенпак, десь П'янівпак, коли були справжні річки. Є веселість. Це як людина. Як місто вийшло з депресії? Вони йому сказали, що вона його любить. Вона йому сказала чи навіть показала? Показала. А цікаво, як ти говориш, що місто, воно веде себе як людина. Як воно розмовляє? Як воно говорить з Танею? Через усі речі, через дерево, коли крізь нього вітер проходить, через намисто у роках при дівчині, коли воно зеленчить, через кафемолку, через чакання гумових шебітків по дорозі. Усі речі кожного дня. Що, на думку міста, є головне у місті? Місто каже, що головне у місті – це не будинки, а люди. Так. І що воно хоче, щоб люди були що? Добрі, не ламали місто, не ламали будинки старі. Ось така цитата. Поки мої мешканці не знайдуть спільної мови, я ніколи не зможу бути по-справжньому могутнім. Так. Що воно хоче? Щоб усі мешканці працювали разом, любили один одного, насварилися. Це були питання про місто. І ще одне запитання я тебе поставлю про стосунки Тані з її рідними. Так. Чому Таня обманювала на початку історії? Тому що вона дуже сильно хотіла піти і побачити метеликів у музеї, а ніхто її не возив туди, так що вона прогулювала школу і йшла сама. То чому вона обманювала? Що вони її не зупинили. Не було покарання, щоб вона далі могла ходити. Вони її розуміють? Ні, не дуже. Крім дідуся. Так, а як ми дізнаємось, що дідусь її розуміє? Тому що ми дізнаємося, що він теж знав місто, коли був малим. Коли вона нарешті розказує про це, чи ніхто й не вірить, тому що вона фантазує. Тобто ми бачимо, що навіть коли вона ділиться своєю таємницею, її рідні, крім дідуся, ніхто їй не повірив теж, так? Як ти хочеш, щоб батьки поводилися з дітьми, коли вони діляться з ними таємницями? Щоб вона казала, що просто це її вив. Так часто в книжках. Часто батьки не вірять, так? Так. Або старші не вірять. А що, щоб вони робили? Щоб вірили, щоб слухали, так? Або ну, не можеш змусити себе вірити, але хоча б не просто казати, що це неправда. Угу. Дякую тобі за інтерв'ю, Маріаночка.